знову ця ніч була для нас неспокійною. На щастя, цього разу було без ракет, принаймні без крилатих ракет, але шахеди знову ж таки летіли цієї ночі. І вже вранці командувач повітряних сил Микола Олещук відзвітував про те, якою була ця ніч, що вдалося знищити. Загалом росіяни цієї ночі запустили 17 ударних БПЛА на нашу територію, але, на щастя, нашим силам ППО вдалося знищити 16 цих шахедів. Тож бачимо абсолютно більшість, лише один із шахедів таки десь долетів до свого пункту призначення, але загалом противник атакував 17-ма, усі вони летіли знову ж таки з Криму, з мису Чауди, і також навіть була одна авіаційна ракета Х-59 з повітряного простору окупованої Донеччини. Тому загалом всі ці шахеди позбивали в багатьох областях, в більшості тривога майже тривога фактично просунулася до заходу нашої країни, тому що лунали ці вибухи як від Миколаївської, Одеської областей і навіть до Хмельниччини. Вдалося збити ці шахеди у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій та Хмельницькій областях. Тож загалом так 16 шахедів вдалося знищити, а загалом росіяни запускали 17. Тим не менше, маємо перші наслідки того, що вже на ранок звітують в місцевих ОВА про те, що відбувалося як цієї ночі. І от, наприклад, маємо повідомлення від Сил оборони Півдня про те, що все ж таки на Дніпропетровщині виникла пожежа на енергооб'єкті. Сталося це якраз внаслідок падіння уламків збитого одного з цих дронів, який летів цієї ночі. І ця пожежа якраз полахнула знову ж таки на об'єкті енергетики. Тобто, ймовірно, росіяни знову ж таки не змінюють своїх цілей і знову саме цілять у критичну інфраструктуру України. Вже цю пожежу вдалося локалізувати. Станом на ранок вогнеборці продовжують боротися з вогнем, продовжують свою роботу. А от кажуть Сили оборони Півдня, що цієї ночі така, скажімо так, протиповітряна оборона працювала близько 5 годин, аби збити всі ці 16 шахедів, які летіли десь на територію нашої країни. Ну, загалом бачимо, що дійсно буквально від початку року знову ж таки росіяни сильно посилюють свої атаки. І от вчора, наприклад, постійний представник України при ООН Сергій Кислиця під час якраз таки Ради безпеки ООН, він виступав і заявив про те, скільки всього було запущено об'єктів, цілей від початку цього року росіянами. І от можете лише уявити, що від початку цього року Росія уже випустила по українських містах і селах майже 1000 ракет, близько 2800 ударних безпілотників типу «Шахеду», а також майже 7000 керованих авіаційних бомб. Каже Кислиця, що загальна вибухова потужність комбінованих авіаударів по Україні за цей період перевищує вже 9 кілотонн, і лише 3% російських ракет, безпілотників і керованих бомб вразили військові цілі, тоді як 97% цих ракет, які кудись таки долетіли, вони були спрямовані саме на цивільну і на критичну інфраструктуру. Тобто лише 3% зі всіх ударів росіяни спрямовували на військові об'єкти, тоді як 97% знову ж таки летіли на цивільних людей, на нашу критичну інфраструктуру, на енергетику і на таке інше. І от він також зауважив, що після березневої атаки було знищено 80% усіх теплових електростанцій. Фактично за такі дві атаки росіянам вдалося дуже багато, знову ж таки через те, що не вистачає тих систем ППО, які зараз є в Україні. Про це неодноразово повідомляли як і наші офіційні представники, про це постійно говорять наші дипломати, про це постійно говорить Володимир Зеленський. І знову ж таки про це говорив і Кислиця. І тож бачимо, що дійсно від початку року росіяни сильно, так скажімо, посилили оці всі удари по нашій території. І все ж таки, на жаль, наша система ППО працює прекрасно, наші повітряники абсолютно справляються на 100%, але недостатньо тих систем ППО для того, аби 100% закрити українське небо. І ті ракети і шахеди, які таки десь летять, вони часом долітають до своїх повітряних, до своїх цілей. І от внаслідок лише березневої атаки було знищено 80% усіх теплових електростанцій, куди влучили росіяни. Якщо продовжувати тему заяв ООН, то, звичайно, вчора про Україну говорили багато, і, зокрема, і заступник генсека ООН Мирослав Єнча так само свою заяву зробив стосовно України. Він назвав те, що відбувається зараз, екзистенційною загрозою для народу України. Це заступник генерального секретаря ООН, його слова. Так, і, власне, Єнча назвав так само дані лише за березень місяць, скільки українців постраждало, загинуло від російських ракетних атак, де мова про цивільне населення.
повідомлення в ООН саме на цей компонент, скажімо так, на цю складову і наслідки тяжкої війни звертають увагу. От, зокрема, Єнча назвав кількість загиблих у березні від таких російських обстрілів і ракетами, і іншими типами озброєння, кабами, там, артилерією тощо. Щонайменше 126 мирних жителів загинуло і майже 5478 поранено від російських обстрілів, що на 20% більше, ніж у минулому місяці. Тобто це ескалація фактично із боку Росії от таких от обстрілів мирних територій, які не належать до лінії фронту от росіянами. Ну і також йде мова про те, що у березні було вбито або поранено щонайменше 57 українських дітей російськими обстрілами. Це інформація від заступника генерального секретаря ООН. Крім того, заявив Мирослав Єнча про те, що пошкоджено 12 медичних закладів за місяць і 32 освітні заклади. Всі ці виступи надзвичайно важливі. Бачимо, що, зокрема, і Сергій Кислиця звертає увагу на тероризм з боку Росії, на терор, цей постійний ракетний, шахедний. І вчора якраз йшла мова про те, що українська енергетика на межі буквально колапсу внаслідок цих обстрілів. Росія дуже хитро вибрала собі от час, сезон для того, аби нарощувати ці обстріли, адже якби в такій кількості удари продовжувалися, скажімо так, пізньої осені впродовж зими, і просто вся Україна би замерзала в ході от таких глибоких морозів, зимових місяців, то ясно, що західним країнам треба було хоча б із гуманітарних мотивів, скажімо так, рухатися набагато швидше із допомогою нашій країні. Зараз же ми спостерігаємо численні заяви дипломатичних відомств, представників урядів про те, що Україні треба надавати ППО, Петріоти, що ми десь їх пошукаємо, але все це значно повільніше відбувається, якби, власне кажучи, якщо б ситуація ця розвивалася в зовсім інших екстремально критичних умовах. Поки що таке враження, Європа і Захід думають, що Україна може зачекати з допомогою,